Доброго дня! Вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Василь Хміленко, староста першотравневого Старостинського округу. Вітаю! Добрий день! Василю Івановичу, ось плани на 22-й рік для вашого старостату були такі. Це і будівництво центральної алеї, ремонт будинку культури, дитячий садочок, каналізація. Але почалася війна. Що для першотравневого Старостинського округу у цьому році, які бюджетні плани? Перед початком війни у нас були дуже амбітні плани, тому що дійсно ми повинні дуже багато чого зробити. Повинні були асфальтувати з дороги по селу, там три вулиці ми планували зробити. Потім у нас планувалось продовжити будівництво парку на Дунаєва. Потім доріжка, яка знаходиться на вулиці між Лесі Українки і Шевченка. Ми повинні були з'єднати ці вулиці, зробити красиву зону, щоб можна було прийти по хорошій дорозі і пройти в центр села. Але, на жаль, почалась війна, і ми вимушені були поміняти всі наші плани. Жителі нашого села всі як один включились в те, щоб захистити нашу державу. Більше 200 чоловік прийшло, молодих чоловіків, хлопців, які будували блокпости. Ми робили це практично за 2-3 дні, і я хочу подякувати всім, тому що і фермери, і звичайні громадяни села включились в будівництво всього, що можна тільки робити. І хочу подякувати жителям села, які дзвонили, говорили, у мене є бетонні блоки, будь ласка, візьміть їх, поставте, ми розуміємо, що це потрібно. І ми за день по 2 блокпости будували і робили доріжку, яка загороджувала проїзду транспорта. Це було актуально на той час, і ми це все робили. Я хочу подякувати всім за таке підключення. Всі жителі підключились з допомогою армії, зносились продукти харчування. Хто не міг дати продукти, давали кошти для того, щоб ми могли придбати речі, які були потрібні в той час нашим захисникам. І ми все це робили. Я хочу подякувати всім за те, що ми вийшли з цього положення і зробили максимально все для наших хлопців. Розумію, але все ж таки, що із планами на цей рік? Справа в тому, що ми надіємося на те, що буде дозволені використання коштів, які в нас є, які ми планували вкласти в розвиток нашого села. І ми надіємося, що 2023 рік буде для нас переможним, і ми зможемо працювати, зможемо робити те, що ми планували. Те, що в нас плани були на 2022, вони автоматично переносяться на 2023 рік. Це закінчення ремонту будинку культури, закінчення ремонту школи і багато-багато проєктів, амбулаторія там також, капітальний ремонт амбулаторії. І багато проєктів, які в нас закладені в бюджеті. Я думаю, що це буде дозволено і буде використовуватися кошти для розвитку нашого села, для розвитку громади всієї нашої. А як ви справляєтесь зараз із вимкненнями електроенергії? І які завдання для вас додаткові у цих умовах? Ви знаєте, коли сталася біда на наших підстанціях, коли ворог завдав ударів по підстанціях, відповідно, були проблеми забезпечення електроенергії всього Старостинського округу нашого. Тому, відповідно, ми почали шукати варіанти, які дадуть можливість забезпечити, в першу чергу, це людей теплом, зв'язком мобільним і водою, тому що це пріоритетні питання, які були в нашій громаді. І відповідно ми зверталися і до нашого керівництва, яке зверталося в районну раду, обласну раду, в адміністрацію. І було прийнято рішення на сьогоднішній день частково вирішено питання по забезпеченню води. Це, я маю сказати, що, наприклад, на сьогоднішній день вода є в всіх селах, але, на жаль, в деяких селах все-таки за рахунок відключення електроенергії може менше тиск води, але вода є. Це саме головне, тому що дійсно це те питання, яке було актуальне, і воно вирішено досить таки нормально. Так, перший час були недорозуміння, а чому частина села з світлом, а частина без світла, а чому так, а чому не переключаєтесь. Людям дали відповідь, пояснили, тому що багато людей не розуміли, що це залежить не тільки від нас, це залежить від своїх технічних можливостей переключення, це не залежить від нас. Тому всі зараз спокійно до цього відносяться і розуміють, що головне, щоб була вода,
А ми це забезпечили. Крім того, у нас є генератор. В разі, якщо там відсутня десь електроенергія, ми веземо генератор, підключаємо до свердловини, і дає можливість накачати воду, і практично перебої з води в нас немає. Так що я хочу подякувати комунальщикам нашим, людям за розуміння, що вони віднеслися з розумінням до того, що відбувається, на жаль, сьогодні в нашій державі. Іде війна, і відповідно потрібно потерпіти. А потім ми все відновимо, і все буде працювати краще, ніж було до цього. Є у нас сільська рада, є локації, де можна прийти, зарядити телефон. Перші дні люди приходили, заряджали там по 7, по 8 чоловік знаходились на пунктах. Звичайно, це була молодь, яка заряджала мобільні телефони, тому що в нас тут є де зарядити, є мобільний інтернет, де можна зв'язатися. Ми вирішили питання із Київставром. Приїхали, вони дають нам пальне, ми включаємо генератор і ми вирішили питання зв'язку, тому що зв'язок на сьогоднішній день дуже важливий, тому що дійсно багато жителів села зараз воюють, захищають нашу державу і їхні батьки, жінки, діти хочуть знати, як вони там себе відчувають. Для них це дуже важливо, і тому нашим керівництвом було прийнято рішення, що ми зв'язалися з інженерами Київстара, які дали нам можливість підключати наш генератор, і ми практично забезпечили зв'язком село. На сьогоднішній день на село зв'язком, і можна в будь-який час подзвонити і відповідно отримати інформацію про те, де знаходяться наші хлопці-воїни, які захищають нашу державу. Скажіть, будь ласка, яка ще потрібна допомога жителям Старостату сьогодні? На сьогоднішній день, ну, порівняно з другими жителями других громад, громада забезпечена майже всім. Тому що дійсно йде війна і людям важко, ми це розуміємо. Багато людей залишились без роботи. І було прийнято рішення нашим керівництвом, нашим депутатським корпусом придбати для людей продукти харчування. І на сьогоднішній день ми вже, здається, четвертий раз видаємо продуктову допомогу жителям села. Ну, важко сказати, який раз, тому що ми видаємо весь час, але це залежить там то по категоріям, там інвалідам першої, другої групи видаємо, то сім'ям ЗСУшників, воїнам нашим, які обороняють державу, то даємо допомогу тимчасово переміщеним особам, які в нас знаходяться в нашій громаді. І крім того, ми ще даємо цю допомогу в кожен двір. Це досить таки, ну, недешеві набори. Останній раз 16 найменувань товарів, які були в цьому продуктовому пакеті. Ну, я хочу сказати, що, напевно, по Україні це рідко хто дає таку кількість продуктів для жителів своєї громади, для жителів своїх сіл. Справа в тому, що на сьогоднішній день є багато програм, є міжнародні програми забезпечення продуктами там і так далі, а є допомога нашої громади. Це те, що виділено коштом з нашої громади. І з бюджету нашої громади виник кошти для закупки продуктів людям. Тому ми намагаємося шукати варіанти і свої, якщо є можливість, міжнародні організації, які допомагають. Але більше всього ми з бюджету беремо гроші, закупаємо продуктові набори і допомагаємо нашим жителям села. Ми знаємо, що був вибір між Южнинською громадою і Визирською, і саме на території Визирської громади. Точніше, першотравневого Старостату з'явилося приміщення для внутрішньо переміщених осіб. А вже йде будівництво. Розкажіть, для чого і на якому етапі зараз? На сьогоднішній день в нашому Старостинському окрузі більше 30 сімей, які тимчасово переміщені, які переїхали із території, які пострадали, де люди були знищені будівлі, і наші люди відгукнулися на ту важку хвилину, які попали в люди, і надали допомогу своїм житлом. І більше 30 сімей вже живе на території нашого Старостинського округу. Приїжджали, і вони поселялися, в нас і живуть, і ми їх рахуємо як свої жителі, і всі умови ми намагаємося їм, ну, зробити так, щоб їм було комфортно в нашому селі жити. І матеріальну допомогу ми по необхідності, ну, допомагаємо потім отримати, яку положено. Також ми допомагаємо їм і продуктовими наборами, які видаємо зараз для всіх жителів села, які проживають, вони також отримують цю допомогу. Крім того, ще коли благодійні організації дають допомогу, вона конкретно йде тільки для особ переміщених, вона надається тільки їм. Вони в нас приїжджають, отримують, ми їм надаємо. Також, якщо
якщо потрібна якась допомога, вони до нас звертаються. Коли вони реєструються, ми їм говоримо, будь ласка, якщо якась потрібна вам допомога, будь ласка, звертайте, ми завжди з задоволенням вам допоможемо. Крім того, було прийнято рішення для того, щоб в разі необхідності можна було прихистити людей, якщо щось, не дай Бог, відбудеться десь на якійсь території нашої держави. Тому в одному із приміщень нашої сільської ради було виділено для того, щоб можна було в межах 50 людей розмістити. Прислані нам гуманітарна допомога – це кроваті розкладні, які можна матраси, і вкладені кошти для ремонту цього приміщення, тому що приміщення там з запаленням, і потрібно було відремонтувати. На сьогоднішній день майже вже 90% приміщень готові. Вже на сьогоднішній день можна людей вже розміщувати, якщо потрібно, частково, тому що деякі там ще кімнати залишились, косметичні роботи там підкрасити, зробити. Але в разі необхідності можна буде розміщати на всій території. Хочеться, знаєте, зробити, щоб люди, коли прийдуть, то було приємно, що це було свіже покращені приміщення, відремонтовані з каналізації, з запаленням, з усім. Тому ми найближчим часом вже закінчимо там це робити, небагато там залишилось зробити, і на сьогоднішній день вже є можливість нас розмістити людей в разі необхідності. Більше всього це буде приміщення для тимчасового перебування людей, тому що там плотно люди будуть розміщуватися для того, щоб люди могли на якийсь час перебути, потім вже відповідно їх десь можна буде розселяти. Це тимчасове перебування. Але це світле, тепле приміщення, яке має каналізацію, має тепло. І я думаю, що якщо потрібно буде зробити харчування, не проблема. Є там у нас і кухня, і професійні повари, які зможуть і накормити людей, і зробити так, щоб їм було зручно і комфортно в нашому селі. Дякую. І наприкінці, мабуть, ваші побажання. Всім нам хочеться одного на сьогоднішній день. Хочеться нам перемоги і закінчення війни. І хочеться, щоб ще всі наші хлопці, які воюють на фронтах, повернулися додому живими, здоровими. Це бажання всіх нас, всієї громади і всіх людей, і всієї України. І не тільки, наверное, України, а всього світу. Я маю до розумну та частини світу, яка розуміє, що війна – це горе, а не захват та чужих територій. Тому, відповідно, хочеться, щоб дійсно люди розуміли, що на сьогоднішній день нам важко. І ми намагаємося робити все, щоб людям краще жилося. І хочеться, щоб люди наші теж зрозуміли в селі, що, на жаль, іде війна. І все те, що ми хочемо зробити, ми не можемо. І, відповідно, потрібно почекати трохи. Закінчиться війна, і ми почнемо будувати, відбудовувати, що зруйновано, і зробити ті плани, які в нас є по наших селах, зробити їх більш красивими, більш яркими. І я думаю, що ми це зробимо разом з усіма. Так що, будь ласка, бажаю всім перемоги, здоров'я і натхнення. І вірить в те, що все буде так, як ми хочемо. Василь Хміленко, староста першотравневого Старостинського округу Визирської сільради, сьогодні був із нами на зв'язку. Дякую за участь у програмі. На все добре і до наступної зустрічі.